Викрадений чиновник Дніпропетровської міської ради Олександр Величко надав ще більше доказів зухвалого злочину проти нього. Начальник юридичного департаменту Дніпропетровської міської ради повідомив, люди, які його викрали, пов'язані з колишнім заступником голови облдержадміністрації Дніпропетровщини Геннадієм Корбаном. Та звернувся до президента України Петра Порошенка, правоохоронців та послів іноземних держав з проханням знайти та покарати винних. Олександр Величко запевнив, його 9 днів утримували в селі Піски Донецької області і катували з вимогою дати неправдиві свідчення для шантажу виконувача обов'язків мера Дніпропетровська Максима Романенка. Чиновник наголосив, що інформація, яку його змусили підписати, не відповідає дійсності. Нагадаю, Олександра Величка 25 лютого 2015 року прямо у дворі облдержадміністрації викрали люди в камуфляжній формі. Під вивіскою охоронних структур, які використовують названня окремих підрозділень правого сектора, безчинствують люди Коломойського и творят полный беспредел. Несколько людей в камуфляжной форме и в масках потребовали от меня, чтобы я написал негативную информацию на Максима Романенко, исполняющего обязанности мэра города Днепропетровска, угрожая мне физической расправой.